Про те, що Коломийське відділення УТМР – одне із найбільших в області, знають всі. На сьогоднішній день у їхніх лавах майже 550 мисливців. Всі вони з нетерпінням чекають старту полювання. Очільник осередку Василь Урбанович привітав колег та все ж просив бути обережним і дотримуватися правил техніки безпеки. Перш за все, хочу всіх мисливців привітати з відкриттям сезону полювання на пернату дичину. Це є велике свято, як ми кажемо, для мисливців, але кожен з нас знає, що дотримання техніки безпеки – це сам перш за все. Наші мисливці чудово, як кажуть, полюють. Мисливці наші зайняли неодноразово перші місця на постендовій стрільбі по області. Звичайно, що це відбивається і по добуванні птиці, але ми не прийшли сюди добувати за м'ясом. Кожен мисливець відпочиває, спілкуємося. Сам процес. Всі говорять, це є спортивна стрільба, спортивний відпочинок. Хтось рибу порибачить, буде на юшку, хтось, звичайно, може там якогось черка чи качку добудуть. Це теж гарний результат добування дичини. Одним словом, ми сьогодні відпочиваємо. На полювання приходять цілими родинами. Ігор Данцевич залучив до улюбленої справи свого сина. Каже, що вдвох вони класна пара. І дичині нікуди дітися від їхніх гвинтівок. Для мене полювання, звичайно, відкриття полювання – це є велике свято. Тобто, ну так, як для всіх мисливців. Полюю я довго, більше 30 років. Знаходиться мій син тут так само зі мною, він завжди з маленького зі мною ходить всюди. Тобто зараз став мисливцем, тобто зброю має і так само хворий, так як ми всі хворі. Всі мисливці пройшли відповідні співбесіди із правоохоронцями. У кожного повинна бути відповідна ліцензія. Однак, як наголошує Василь Урбанович, не можна полювати поблизу населених пунктів та у зонах відновлення. І не дай Бог вбити птицю, яка не входить до переліку здобичі. Кара буде суворою. З Коломийщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».